із відставкою Валерія Газаєва. Наскільки терплячим виявиться президент київського «Динамо»? Я скажу, це личне діло клубу все-таки. Я не хотів би цю тему обговорювати. Це личне діло клубу. Ярмоленко перед передачу робить праворуч. Непогана атака, але треба швидше розв'язувати цю атаку. Удар по воротах, добивання м'яч сітці. «Динамо» виходить уперед. 2-1. Огнін Вукович прийшов на розіграш і відзначається. Рахунок стає 2-1. Хапається, звісно, що за голову Юрій Мартищук. Не вистачило концентрації динамівцям із Києва. 48-ма хвилина. Пропускає «Зоря». «Динамо» виходить уперед. Ну, можна сказати, що до цього, якщо б забили динамовці, то це дійсно було реалізовано їх преимущество. А от тут на останніх минутах, безусловно, це, ну, я би так сказав, для луганчан це дуже обідно. Кияни зараз так тішаться, так вітають одне одного, наче по суті, гол забитого у фіналі Ліги Чемпіонів. І знову провалилися захисники, дозволили занадто багато ініціативи проявити себе. Треба відмітити, що неудачно відбив Мартищук. Прямо на ногу Вуковичу. Андре знов м'яча не торкнувся, між іншим.